СБУ зупинило наркотрафік до країни близького заробіжжя. Операцію проводили у Дніпрі, а також Харківській та Івано-Франківській областях. Зловмисники намагалися налагодити контрабанду оптових партій наркотиків і психотропів через спільників у кримінальних колах. Правоохоронці затримали лідерів і активних учасників групи. Двоє з них попалися у прикордонному районі Харківщини на спробі перевезення 15 кілограмів амфетаміну. Межах кримінального провадження за статтею 279 та статті 307 Кримінального кодексу України двом організаторам повідомлено про підозру. Вирішується питання щодо обрання запобіжного заходу у вигляді тримання під вартою. Тривають невідкладні слідчі оперативні дії для притягнення до відповідальності всіх учасників групи.